Доброго ранку, 7 година. Події розпочинають новий інформаційний день. Мене звати Аліна Ященко і до новин Донбасу на цю мить. 36-річний житель міста Гірник на Донеччині отримав опіки ноги у його квартирі. На 4-му поверсі 5-поверхового будинку 24 червня вибухнув газовий балон. Власник квартири закурив біля нього. Вибухом газу зруйновано міжквартирну перегородку. У сусідній квартирі пошкоджено стіни. Про це журналістам події повідомили у Покровському відділенні поліції. Попередньо встановлено, що на кухні даній квартирі був встановлений газовий балон, який використовувався для приготування їжі. 36-річний власник цієї оселі, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, закурив сигарети і в цей час пролунав вибух. Вибухом газу було зруйновано міжквартирну перегородку, а чоловік отримав незначний термічний опік гомів. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, умисне знищення або пошкодження майна. 210 картин заслуженого художника України Василя Кікіньова хотіли перевести через контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке. Документів на ці полотна у водія вантажівки не було. Віз їх з тимчасово окупованого Донецька до Волновахи. Картини вартістю 3,5 мільйони гривень вилучили прикордонники. Спільною групою представників Держприкордонслужби ДФС та СБУ, що спільно діють у складі об'єднаних сил, було вилучено 210 художніх полотен. Водій вантажівки пояснив, що везе картини з Донецька для своєї доньки, які вони передались у спадок, але жодних документів при цьому на право власності чоловік не надав. Всі культурні цінності наразі вилучено представниками ДФС. Сума оцінки складає їх попередньо близько 3,5 мільйонів гривень. Жителі вулиці Мельникова, що в Лисичанську, розчищають територію від сміття, аби облаштувати дитячий майданчик. На вулиці мешкає понад півсотні дітей. Місць відпочинку поблизу немає. Дорослі до роботи долучають дітей. В даний момент у всіх канікули. Дітвора хто в лагері, хто вдома. Але в основному діти всі знаходяться вдома. От, щоб не сиділи по домам за цим комп'ютером, ми вирішили, що так буде цікавіше дітям. Все-таки збиратися на площадки, спілкування друг з другом. Зараз будемо розпалювати ось цей костер, щоб він весь горів. Потім будемо далі вичищати ось ці всі дерев'я. Ну, а потім прийдуть сюди там, ну, трактора, там, не знаю, будуть вичищати і викорчувати всі дерев'я. Жителі планують розчистити близько 100 метрів території, потім за допомогою комунальних служб облаштувати на цій ділянці дитячий майданчик. Щоб були горки, щоб були, можна було трампліни зробити, під велосипеди кататися, футбольне поле, турники ще, і этот бруся які-небудь там. І на цю мить в мене все, вмикайте події о 8-й. Гарного дня!